Вітаю вас, друзі, як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні на мільярд прям відсотків буде такий, тому що у нас одні гісті, якого завжди дуже цікаво запросити, бо я ж кажу, знаєте, зараз журналістами себе дуже часто називають люди, на яких ти дивишся і думаєш, камон, ребята, не смішіть мої тапки. А тут от якраз до нас, знаєте, завітала людина, яка з журналістикою займалася ще тоді, коли, наприклад, я ходив в школу. І це в даному випадку, повірте, дуже великий знак якості, тому що коли, ну, коротше, це людина, яка знає от реально все, от повірте, просто, на жаль, він не все розповідає, ну, Times is hard, як то кажуть. Коротше кажучи, це пан Віктор Шлінчак, тепер ви директор Інституту світової політики, я правильно розумію? Голова правління. Голова правління. Нічого собі. А директор це окремо, да, Євген Магра, да? Так. Я понял. Ну, це круто. Дякую дуже, що завітали до нас в студію. От, ну і я весь нетерпіння, тому що пан Віктор завжди знає дуже багато речей, про які ти можеш тільки здогадуватись. Я думаю, що почнемо, зовнішнього чи з внутрішнього? Давайте так. Можемо викинути на Орел і Решка. Ну, давайте з внутрішнього розпочнемо все-таки, бо у нас тут бюджети, шмети і так далі. Хоча воно ж просто нерозривно пов'язано з зовнішнім, насправді. Що у нас відбувається з внутрішньою політикою, пане Вікторе, з вашої точки зору? Які є новини по виборах, по кадрових рішеннях? Що там наш новий міністр оборони? Наскільки він залежний від Єрмака? Коли у нас буде новий міністр культури? Що у нас там? В общем, всі чутки, все, що ви знаєте, прошу. Я думаю, що взагалі країна зараз стоїть в такому, знаєте, відчутті, що щось має мінятися. От є в мене дуже багато знайомих, які не пов'язані з політикою, які там є там бізнесменами, угу, спортсменами, айтішниками, і вони кажуть, от в повітрі починає висіти відчуття, що от-от має відбутися якась величезна зміна. Власне, після візиту Володимира Олександровича до Вашингтона, такі інсайти дійсно мають підстави для того, щоб бути реалізованими. Отримав вказівки в Вашингтонському обкомі. Ну, да? Не знаю. Ми можемо з вами, наприклад, пофантазувати. Можемо. Що ж відбулося, наприклад, у Вашингтоні, і чому після Вашингтону в офісі президента запала величезна тиша? Да ладно. А тиша запала тому, що мені здається, що зараз Офіс Президента врешті-решт зрозумів, що він знаходиться в ситуації з вами. Щоб він не починав робити, він програє якийсь трек. І, власне, це вже є наслідком того, що раніше в Офісі Президента думали, що треба найбільше нагребти влади, найбільше нагребти повноважень. Але вони при цьому не розуміли, що за повноваженнями і владою на касі прийде розплата і треба буде розплачуватися дуже-дуже-дуже дорого. Не слухали ви на свого дідушку, от не слухали. А Ігор Валерійович всі так говорив, що беріг життя в супермаркет. Я думаю, що роль Ігоря Валерійовича трошки перебільшена. Більше того, мені здається, що це Ігор Валерійович хотів, щоб ми всі думали, що він безумовно управляє безумовно Володимиром Олександровичем. Менше з тим. Я думаю, що цей візит дійсно був до Сполучених Штатів знаковим, і, власне, після цього візиту у команди президента є, насправді, два шляхи. І обидва погані, так? Обидва, можливо, погані для самої команди, враховуючи те, що вона відповідальна за те, що відбувається з країною. Варіант перший. Дослухатися до рекомендацій наших західних партнерів, вичистити повністю оточення президента, змінити кабінет міністрів, поставити на чолі кабінету міністрів людину, якій будуть західні донори доручати гроші, прекрасна яка буде ідея відповідати за їх реалізацію, є реалізацію проєктів. І відповідно, от це один такий трек. А є прізвище? Другий трек. Та ми зараз дійдемо до прізвища. Ах, саме цікаве. Ну, вибачте, мовчуся. Другий трек, звичайно, наплювати на все, що говорять нам в Сполучених Штатах Америки. Зайти в ситуацію, коли є дефіцит бюджету, адже дуже багато видатків
з бюджету фінансується з тієї допомоги, яку ми отримуємо від, безпосередньо від Сполучених Штатів Америки. Сказати, що ніхто нікому нічого не повинен. Ми тут розберемося самі. Ми будемо цементувати владу. Ми будемо закручувати гайки. Ми будемо плювати на те, що нам кажуть наші західні партнери, бо ми самі знаємо, що нам робити. Чому я чомусь вже знаю, який шлях вони виберуть? І от серед цих двох шляхів, відповідно, вже більш ніж 10 днів відбуваються величезні дискусії. Ага. Я невеликий фізіогноміст, але я бачив останнє, наприклад, звернення Володимира Олександровича. І мені так видається, що він дійсно зараз в ситуації от дуже важкого вибору. Змарнів ще, да? Змарнів. Ну, я не хочу зараз, ну, там, знаєте, це переходити на якісь особистісні характеристики, але тим не менше, от мені видається, що зараз дійсно оця дилема придавила всіх, хто сидить в офісі президента і навколо нього. Хотілося б, щоб там деяких не тільки дилема придавила, вибачте, так я додам, сорі. Так от, протягом цього тижня десятки людей бігали навколо офісу президента і вже намагалися відчути там, де кого будуть звільняти, щоб зайти на те чи інше місце. Тобто люди, які думають, що команда президента вибере перший варіант, вони вирішили, що якраз настане момент, коли дійсно людей, які, можливо, мають якісь компетенції, що їх почнуть запрошувати у владу. А звідки така ілюзія? Мовчу. Ну, ви ж спочатку про інсайти чи про оцінки. Я намагаюсь так. Ви так іронічно говорите, що я прямо аж палаю весь. Так от, причому все зводилось до того, що прямо в кінці тижня мало би відбутися підписання паном Шмигалем заяви про відставку. Во-во-во. І весь уряд, значить, разом з щойно призначеним Умєровим? Рівними рядами. Ну, звичайно, якщо прем'єр йде, то, відповідно, всі міністри складають повноваження. Да, Кирил Яриванович, да. І в цей час мені починають дзвонити люди, які сидять за кордоном, і питають, так що вже можна повертатися. Це Портнов, що ли? Ні, це люди, які там, типу, розчарувалися в управлінських здібностях, і хтось виїхав там на лікування, хтось виїхав там до родини з тим, що вони повернуться. Ну, а, я поняв, поняв. От, і вони кажуть, от, може з'являється шанс. Але, як бачимо, сьогодні, яке у нас 7 число? Да. Ніяких рішень нема. Як це? А концепт? Почекайте, вас знову перебивають. Все, я мовчу. Значить, рішень немає, значить, на місці перебуває пан Шурма, на місці перебуває пан Татаров. Смірнов. На місці перебуває пан Смірнов. І пан Єрмак супроводжує, як і раніше, пана президента до Іспанії. Так, і, так, власне, все це поки що вказує на те, що, мабуть, прийнято рішення, що ми підемо другим путем. А от мені просто цікаво, чисто, ну, я розумію, що, звичайно, я з Єрмаком прийшов, я з Єрмаком йду, як казав Володимир Олександрович, наш дорогий. Ну, мені просто цікаво, а бабки ви звідки брати збираєтесь? Не більше, що європейці на цьому от іспанському саміті. Ви ж пам'ятаєте, Борель сказав дуже чітко, Європа не зможе покрити ту недостачу, яка буде гігантська, якщо Америка перестає давати гроші. Тому ми сподіваємося, що там бла-бла-бла-бла-бла. Це кому було сказано, як вам здається, пане Вікторе? Я розумію. Я через те і сказав, що ми зараз, вірніше не ми, а Офіс Президента, а країна разом, відповідно,
як не парадоксально, з Офісом Президента, стоїмо в ситуації великого цунамі. І тому тут зараз виникає дуже багато питань до того, як вони збираються із цієї ситуації випетляти. При тому, що вчора міністр Марченко сказав, що треба пропрацьовувати у Верховній Раді, треба пропрацьовувати такі можливості, за яких ми можемо опинитися сам на сам із всіма економічними процесами, які відбуваються в державі. І як ми збираємося їх вирішувати? Тобто, що це означає? Це означає, повна що жопа. Вони думають, що дійсно Сполучені Штати Америки, якщо вони сказали своє слово, то вони його реалізують. Тобто, я думаю, що питання дуже звучить дуже просто, верніше, навіть не питання, а те, як думають в Офісі Президента. Ну, не кинуть же ж вони Україну на призволяще. Як же ж, зовсім загнемося без них. Через те, я думаю, що є от така гіпотетична ілюзія у них, що Сполучені Штати Америки, те, що сказали під час візиту до Вашингтону нашої делегації, що вони підуть, трошки здвинуть свої вимоги, і здвинуть свої забаганки чи побажання і так далі. До речі, поясніть, будь ласка, пане Вікторе. До речі, оцей документ, який з'явився в засобах масової інформації про реформи, які повинні були... Це позоріще, просто позоріще. Це ж не той документ, який насправді американці дали... Ні, це ми дали їм, це ми європейцям ні, дали це. Ні, ви говорите про документ Шмигаля. Вам кажу про той документ. Після Вашингтону з'явився документ із реформами, які нібито Сполучені Штати Америки передали Україні, там, де йшла мова, тут вашим глядачам чи слухачам, скажу, там були розписані покрокові заходи щодо реформ, починаючи від митниці, закінчуючи Службою безпеки, закінчуючи антикорупційними органами, закінчуючи судами. Тобто там дуже так чітко написано, про що, власне, думають американці щодо наших реформаторських здібностей. І в даному випадку мені підтвердило кілька джерел, що це неповний перелік вимог, тому що повний перелік вимог був даний конкретно Зеленському. І там дійсно є в переліку йшла мова про те, що має бути переформатований Кабінет міністрів і що має переформатований бути найближче оточення. В яких воно там, скажімо так, записано в формулюваннях, я зараз не готовий сказати, але той документ, який передавали, і той документ, який, власне, з'явився в засобах масової інформації, він відрізнявся. В смислі, просто ЗМІ злили неповний формат, там, де найчутливіші речі, їх просто... Стандартна американська історія, чому ні? Так і робиться правильна політика, як... Все логічно, мені здається. Разом з тим, хочу там розчарувати тих, хто розказували, що от, мовляв, там кудись не пускали пана Єрмака, чи не пускали кудись пана Шурму. Скажу відверто, що такі візити готуються заздалегідь, і приймаюча сторона завжди бачить, хто буде в делегації. Відповідно, якби там когось не хотіли побачити, чи, вірніше, вважали, що точно поставлять чорну мітку, то тоді би не давали підтвердження делегації на приїзд. Але ж це скандал публічний. Я розумію. Так а зачем би це американцям було треба? Дивіться, це все одно є дипломатична практика, коли через різні абсолютно джерела повідомляється, що от таку особу нам не бажано було. Але скажу відверто, коли я побачив фотографії і відео, власне, де Володимир Олександрович був
на переговорах в форматі 1 плюс 10, 10 от цих радників, включаючи спічрайтера, я зрозумів, що якраз під час цієї зустрічі нічого серйозного проговорено не буде. А от про що говорили в коридорах, коли Володимира Олександровича мені там кажуть, що на годину видірнули від делегації, і він годину ходив коридорами Білого Дому. От це велика загадка. Може, йому подарували бейсбольну кепку з автографом якогось там чемпіона Америки по бейсболу минулого сезону? Можливо. Чи біту? Можливо. Бейсбольну? Можливо. З підписом. For you. Yes. Тобто, грубо кажучи, за вашою інформацією, Володимира Олександровича була зустріч тет-а-тет. Напевно, з Байденом, напевно, з Блінкеном. Була зустріч тет-а-тет, і на цій зустрічі, от саме на цій зустрічі, було проговорено, я думаю, найбільш чутливі для ось президента теми. До речі, я так розумію, що ті процеси, які зараз відбуваються, ну, давайте для все-таки справедливості в Конгресі, це якби безвідносно до української теми, це вже їх внутрішньоамериканські розборки. Звичайно. Тобто, ну, воно до візиту Зеленського, те, що воно збіглося, це просто збіг обставин. Абсолютно. Ну, логічно. Ну, це так просто, щоб я просто постійно кажу, що треба все одно розуміти, що навіть якби у нас був ідеальний президент, у нього було ідеальне оточення, і все було б прекрасно, повірте, республіканці б не йшли до чого доколупатися, тому що це виборча кампанія. Камон, ребята, ну, типу, давайте все одно не робити вигляд. Інша справа, що наша влада дає дуже багато підстав для всіх цих речей. Ну, і знову ж таки, якщо ми говоримо про інсайд, близько 120 інспекторів. Уже приїхала. Уже приїхала в Київ. І я думаю, що в будь-якому випадку аудит буде проведений. Дай Бог, я тільки за. Насправді дуже хочеться, щоб цей аудит, ну, принаймні не показав, що в чергове, що ми якісь папуаси, які десь там щось украли. Хочеться в це вірити. Якщо у нас враховувати, що 60% бюджету у нас покривалося, ну, а певний час просто прямими траншами з американського бюджету. Значить, якщо якась корупційна історія відбувається, значить є. Ну, по факту. Історія ж така, якщо ми наповнюємо наш бюджет на 60%. Ну, вони ж можуть сказати, що це корупція була з тих 40%, які наші... Україна отримувала із, ну, своїх цей бюджет. Ну, просто мені здається, що зараз же ще така от історія, яка Зеленському дуже помічна. Це виборча кампанія з якої точки зору? Будь-які свідчення корупції в Україні одразу будуть бити по Байдену і по демократам. Звичайно. І тому вони, звичайно, не зацікавлені в тому, щоб, як ви бачите, як виходить Кірбі, то, і всі кажуть, ніякої системної корупції нема. А ці ублюдки зразу це розносять в своїх сраних телеграм-помийках. Я, до речі, дізнався, хто їх веде. І хто тому, їх веде? Ну, я вам не буду зараз прізвище казати, ви дуже добре знаєте цю людину, але ви здивуєтесь, пане. Можна я хоч раз теж якийсь інсайд розкажу, а то все видав ви. Ну, а це вже поза ефіром, вибачте, друзі. Попліткуємо, як баби біля під'їзду. Ну, це не має значення. Я просто маю на увазі, що ну, Зеленському дуже в цьому плані повезло, тому що цілком можливо це не буде винесено одразу на загал. Мене здивувало, знаєте, що під час цього візиту? Те, що в інформаційному полі візит майже не було видно. Тобто єдиний марафон показав аж там третім якимось сюжетом і от таке куценько, що відбулася там десь зустріч, двома реченнями відбулася зустріч в Пентагоні, трьома реченнями ще щось. І насправді цьому візиту... Зверніть увагу, як минулого року, там, чи позаминулого, коли Зеленський їздив в Сполучених Штатів Америки, ну, про це трубили на кожному, так? З кожної бензоколонки. А тут зараз взагалі, в мене відчуття було, що Офіс Президента або, ну, типу, применшує цей візит, чи значення цього візиту, або вони також, ну, скажімо так, розслабились. Ну, у мене питання дуже велике. Ну, які питання? Якщо нема чим хвалитися. Якщо тебе приїхали і повеличили мордою по необструганому столу, ну, я вибачаюсь, з іншого боку, коли Володимир Олександрович
Я чесно, я не дипломат, там, я не закінчував КІМО, там, академії, але вибачте. Я, по-перше, взагалі не розумію, чому він їздить в цій засаленій зелені футболки, а по-друге, вибачаюсь. Ти зараз не березень 22-го року, вже є великий шлейф, ти приїжджаєш і прямо з трапу кажеш, ми приїхали за цим, ми хотімо цього. Ти нічого не попутав? Ну, я просто вибачаюсь. От я просто не можу зрозуміти, він реально живе в якихось людях, він не розуміє, що відбувається навколо. Тобто людина думає досі, що, як там мені казали деякі люди з Офісу Президента, кого Зеленський обніме, тот буде президентом? Мені уже, казали таке. Уже, на жаль, ця мантра, мені здається, що вона вже не працює. Ну, вони ж те вірять. Хто? Зеленський. Таке враження. Ну, що це за ковбойська історія? Дивіться, зараз навіть по Іспанії, по візиту в Іспанії, видно, що вже немає от тієї емпатії і тієї ейфорії, яка була там рік тому. І в даному випадку, от мені здається, чому я почав, власне, нашу розмову з тим, що от висять в повітрі оце гасло «Потрібні зміни», пам'ятаєте? Гасло Народного руху України. Так. А, ви, може, не пам'ятаєте. Я зараз про це планую книжку деяку писати, тому в мене якраз дуже актуалізована ця історія. І власне, я до чого це все казав? До того, що от це є відчуття, да, суспільне відчуття, що потрібні зміни. І, по-друге, у наших західних донорів і у більшості експертів є відчуття, що нам треба міняти, в принципі, стратегію і спілкування з світом. Тобто вже людей не чіпляє, вибачте, от, ну, за цинізм, навіть вчорашня трагедія, сьогоднішня трагедія у Харкові, вона вже не чіпляє так, як чіпляла Буча там на першому місяці війни. Тобто оцей елемент емпатії, він потихеньку зводиться в нуль. Як в Сирії свого часу. І в цьому випадку, ми ще, я думаю, що поговоримо про вчорашні заяви Путіна. І в даному випадку, коли говорять про те, що нас захочуть всадити за стіл переговорів там навесні чи влітку, у мене питання. А навіщо це Росії? Росія почала навпаки більш агресивну інформаційну політику. Вона почала знаходити механізми обходу санкцій. Вони стають ці механізми ще більш філігранніші. Причому, що це ми зараз говоримо, наприклад, про санкції, про імпорт не тільки із Китаю. Ми можемо зараз говорити про імпорт з Тайваню, з Південної Кореї, з Північної, з Південної Кореї, із інших країн, із Європи. В Чехії кілька зараз розслідувань іде про те, що деталі і верстати відправлялися в Росію через прокладки. Да. Тобто Росія починає знаходити якісь можливості для того, щоб продемонструвати, що в неї все зараз буде чудово. І якщо помножити це на дестабілізуючі моменти, які пов'язані з виборами в Сполучених Штатах Америки, із виборами до Європарламенту наступного року, ми вже бачили вибори в Словаччині, через рік будуть вибори Німеччина, Франція і інші країни. І це для Росії, якщо вона витримає 24-25 рік, вона може зайти з непоганими стартовими можливостями для того, щоб поновити і наступ, і поновити просто оце бикування, розпальцовку, яку вчора намагався Путін показував, продемонструвати Путін. Власне, от з приводу стратегії, все решта, давайте про Росію закінчимо. Тобто ви вважаєте, що у Росії зараз тактика дуже проста. Простоять, протриматися, ну там, навіть якщо не йти в якісь супервеликі наступи. Просто от таке барюкання, як зараз, тільки щоб не було якихось великих проривів і норм. Паралельно вона буде створювати дестабілізаційні різні сценарії в різних абсолютно країнах. Угу. Тобто ми повинні розуміти, що
От в Німеччині альтернатива для Німеччини, наприклад, росте. І вони будуть вкидати в це гроші, вони будуть накачувати, наприклад, своїми якимись можливостями цю силу для того, щоб створювати всередині Німеччини хаос і на цьому вигравати. Тож, власне, в цьому і є найбільша небезпека і найбільше бажання Росії впливати на світ. Тобто Путін хоче... Ми, власне, про це говорили. Неодноразово. Путін хоче сидіти за столом переговорів напряму з президентом Сполучених Штатів Америки і ділити світ на зони впливу. Це його стратегічна ціль. Він до неї йде. Він вважає, що Єльцин це втратив. І, власне, зараз треба відновити. Ага, як на Закавказі, так? Да? Угу. Класно відновили. Кстати, як там, це Середня Азія, неправильно казати, да? Це, типу, теж російський мем. Ну, от, країни, як це правильно, як їх називати? Передня Азія, чи як їх правильно називати? Ну, менше з тим. Ви ж бачили зустріч 5 лідерів цих всіх країн, які ще й колись були частиною Російської імперії, Радянського Союзу, з американцями? А вони ж теж не дурні, вони розуміють, що під Китай лягатися всім не хочеться. Под Росію, я не можу зрозуміти. Окей, я розумію, що у них може вистачити сил не програти, м'яко кажучи, Україні, але на більше я що-то не розумію, з рахунок чого. Їх з усіх боків. Вони їх не бояться. Вони що, вони опять ядерну бомбу взорвуть, як Сіманян предложив на Сибірі? Ну, мені здається, що я вчора, до речі, дивився, як Собчак поливала брудом Сіманян, і це таке веселе заняття, коли дивитися, як павуки в банці одна одну обзивають. Ну, знаєте, от нема ганька. От реально, вони зараз зачистили після Пригожинського бунта всіх найбільш цікавих, яких хоч цікаво було дивитися реально. Ну, от, включаючи самого Пригожина. Тепер дивишся на... Не цікаво вже, чесно. А Ганькання, де Стрілков? Верніться Стрілкова, блін. Хто панує, що так в ефірі? Я думаю, що в цьому вони розуміють, що найбільша загроза Росії – це внутрішні якісь процеси, якими вони не будуть управляти. Тобто вони можуть загратися. До речі, це один із варіантів нашої перемоги. Тому що поки вони будуть займатися зовнішніми дестабілізуючими операціями, цей час було б непогано, щоб ті ж самі Сполучені Штати Америки долучилися до того, щоб, наприклад, угнітені народи Росії вдруг згадали, що вони угнітені, наприклад. Поки у них є бабки, пане Вікторе, нічого ніхто не згадає. Ви ж краще мене це розумієте. Не знаю. На жаль. Окей, добре, давайте тоді спробуємо от, з точки зору, я вже цілий тиждень бо з різними гостями в різних формах говорю про цю історію. Наскільки співпадають американські інтереси і українські інтереси? Тобто американські інтереси, от мені цікаво, чи ви мене виправите, в тому, щоб поставити Росію на місце, по максимуму зробити так, щоб вона не лягла під Китай, щоб ядерна зброя була хоч під якимось контролем, щоб вони не розвалилися на 10 штук, 5 з яких тут же захопить Китай, опять же, ну і так далі. При цьому розвалювати її повністю вони не хочуть. При цьому, да, вони хочуть її поставити на місце. Було б неплохо, щоб Україна стала членом ЄС та НАТО. Чи ні? Не знаю. Ну, от з вашої точки зору і з ваших інсайдів. Я не знаю, тому що кожного місяця ми в різній диспозиції знаходимося. І тут головне, щоб дійсно не вийти на ситуацію літа, коли ми будемо закреслювати, там хрестик ставити, що ми не вступаємо в НАТО. Чи ситуацію літа, це ви маєте на увазі? Наступно літа. Ну, тобто, якщо буде рухатися все в сценарії, що там умовно українська влада відмовляється від допомоги Заходу, відповідно немає ресурсів. Так як ми воювати тоді збираємося? Тоді це може призвести до того, що ми здаємо території і виконуємо всі ті вимоги, які Росія висловлювала. Це капітуляція називається? Так, це називається капітуляція. Так, окей, давайте тепер до питання нашої. Окей, не нашої. Це найгірший варіант. Це не наша стратегія, це стратегія Володимира Олександровича і його
геніальних совєтників. Це не стратегія, Володимира Олександровича. Я чогось хочу все-таки думати краще, що він не думає про таку стратегію. Але татара вас давати не хоче. Але це найгірший варіант, до якого дійсно можуть прийти, коли заграються в ігри, які вже не можна буде зупинити. Окей. Ну, тобто, ми маємо, от ви дуже добре описали історію, тобто, що, грубо кажучи, от у нас є два варіанти розвитку подій. Ну, там є, там, звичайно, певні між ними, там, різні... Проміжні. Да, але суть така, окей, зрозуміло. Давайте, ну, тобто, ясно, що Володимир Олександрович у нас живе в парадигмі «нам всі должны», найвидатніший лідер сучасності, ля-ля та паля. І... Так, а на що він тоді розраховує? Ну, тобто, я так розумію, ви правильно сказали, і, ну, окей, хай ми це додумаємо, але я впевнений, що йому вже остаточно поклали на стіл чіткий перелік людей, яких він має піти нахрен звідси. Ну, бо це просто нереально, коли у нас, вибачте, в управлінні державою сидять люди, яких напряму звинувачують в корупції і в зв'язках з Росією. А Татаров – це ще й спікер антимайдану. І ще й помічник Портнова. Так, а на що він розраховує? Я не можу зрозуміти. То бикувати на американців? Ну, так от вже, якби є результат. Ну, дивіться, могли запропонувати такий варіант, що він підписує якийсь договір з Росією. Ну, це вже якийсь, пряма державна зрада тоді. Якийсь договір з Росією. І влітку, наприклад. Ага. І їде в турне, як... Хто? Лауреат премії миру, який зупинив війну. Здав свою країну, так? Але при цьому та частина України, яка підконтрольна Києву, стає членом НАТО. Та хто таке йому каже? Ну, наприклад, я кажу, один із варіантів, наприклад. Ні, та я розумію, але просто якщо ми говоримо про найгірший варіант, то ми не будемо членами ЄС і НАТО. А найгірший варіант ми з вами вже проговорили перед цим. Тобто ми ж йдемо від найгіршого до якогось найкращого. Найкращий варіант, як я собі так думаю, це дійсно зараз, по-перше, відмовитися від практики, коли неконституційний орган є абсолютно управителем всього, що відбувається в Україні. Впливає на економічні процеси, впливає на політичні процеси, впливає на судові процеси, впливає на процеси, пов'язані з корупцією, на все впливає. І якщо, це звичайно, зараз я говорю вже тепер про фантастичні, з другої сторони, фантастичні і оптимістичні сценарії. Це сценарій, при якому... всі заступники глави адміністрації звільняється глава адміністрації, повноваження передаються Кабінету міністрів, Кабінет міністрів займається конституційними своїми повноваженнями. Але, пане Вікторе, окей, уявімо, навіть Зеленський це робить. Тепер давайте екстраполюємо це на історію з Америкою. На жаль. І це вже навіть не тільки при всьому моєму ставленню до Зеленського, але не його навіть тільки провина. Як ми бачимо, ситуація в Конгресі така, що там хрін його знає, коли там, що там відбудеться і як воно буде відбуватися. І ясна справа, що, ну, а що це дасть нам з точки зору довготривалої підтримки? Я думаю, що це, ну, по-перше, є дуже багато американців, є насправді дуже багато механізмів, як можна підтримувати ту чи іншу країну. Угу. Це прямий вплив на Всесвітній банк, на різні, на МВФ, на структури. Тобто гроші можна по-різному дати? Гроші можна дати по-різному. Угу. І домовитися, що потім ми якось їх реструктуризуємо. До речі, питання до цього часу, що зовнішні борги у нас не реструктуризовані. Невідомо, хто цим займається. Я востаннє чув цю ідею про те, що це треба зробити десь, мені здається, в травні минулого року. Угу. От, тобто, не знаю, чи хтось цим займається, але про це треба було вже давно говорити. Так само мова йде про надання зброї.
Зараз це найболючіше питання. Ми ж розуміємо, що зараз все зупиняється і стає на паузу. Більше того, коли ми говорили про півтора місяця без міністра оборони, без заступників, тобто не підписувались жодні тендери на забезпечення і так далі. Тобто ми зараз от тільки в такому провисі великому. І в даному випадку нам, звичайно, треба от на місці Кабінету міністрів я як мінімум би зараз звертався би і щось би ініціював по програмі ленд-лізу. А вона закінчилася? Ну, я маю на увазі, от тиждень тому можна було, чи два тижні до того, як ця програма закінчить? Ну, хто ж, Мигаль, де він не може без дозволу в туалет сходити з Офісу Президента, який там звертатися? От, через те, ну, треба крутити різні механізми, але треба розуміння в цьому всьому, що спочатку треба чітко визначити, хто за що відповідає. І що ж буде робити Володимир Олександрович? Ну дивіться, давайте спробуємо от уявити, що понятне діло він зробить як завжди. Тобто всіх пошльот нафіг. Ну, він так робить, в принципі. Що тоді буде далі відбуватися? Давайте спробуємо спрогнозувати. Не те, що там одразу от ви обмалювали цей апокаліптичний сценарій. Давайте спробуємо покроково цей сценарій обмалювати. Я думаю, що він може піти на перезапуск Кабінету міністрів. Але Єрмака не віддасть. Але при цьому посилити ще більше Офіс Президента. Ну, тобто, нічого не зробить. Тобто, Татарова не звільнять, Єрмака не звільнять. Давайте, три прізвища, чотири. Єрмак, Татаров, Смірнов, Шурма. От хто з них, ким з них, як ви думаєте, Зеленський може пожертвувати? Я думаю, що Шурмою і Смірновим. Татаров лишиться палюбос. От вчора мені казали, що Татаров вже в п'ятницю, тобто сьогодні буде звільнений. Але я, так це ж рік казати, рік тому так казали. Рік тому я мав скан розпорядження про це звільнення. І за буквально за два дні все перетряхнули так, що виявилось все абсолютно по-іншому. Ну, я чесно, про Єрмака я навіть говорити не буду, це понятно. Ніхто його нікуди не прибере. Чи ви думаєте, прибере? Ну це нереально, пане Вікторе, давайте відверто скажемо, це нереально. Питання ж, я ж вам кажу, що є питання політичної доцільності і є питання політичного виживання. Що вибере Володимир Олександрович, от я не знаю, не розумію. А якщо він буде тягти час просто? От я більше схиляюсь до того, що він буде тягти час. Розуміючи, що це зовсім скоро приведе вже до проблем на фронті, до проблем з бюджетом, до всього, да? Ну, знаєте, сидячи в офісі президента, не стільки гостро все це відчувається. Ні, ну окей, ну з іншого боку, він же має весь масив, я сподіваюся, інформації він же має, бо він же розуміє рівень втрат, що відбувається, які бої, де, що. Ну, тобто, по ідеї, ж там якась папочка лягає на стіл, там, чи хто-то його заносить, чи йому тільки Єрмак приносить роздруківку, хто сьогодні полайкав більше постов Зеленського. Богдане, просто я думаю, що тут зараз ситуація дуже проста. Реформуйся або помри. Я згоден, пане Вікторе, просто я не можу зрозуміти, на що ця людина розраховує. Він сам зі своїми великими медіа-радниками, не буду поганих слів в ефірі казати, роздмухав, так би мовити, суспільні очікування до рівня, що тільки там перемога, 91-й рік, там бу-бу-бу і так далі. Окей, ну і він же ж поставив, ну я не знаю, це ж очевидно, що свою політичну кар'єру він поставив в повну залежність від результатів цієї війни. Погоджуюсь. І тут він розуміє, що результату не просто не буде, буде щось інше. Не буде ніяких поїздок, про яких ви говорите. Через те, я думаю, що в даному випадку в них єдине вікно можливостей провести вибори – це десь квітень наступного року. Як це зробити, це одному Богу відомо. Ну, технологічно я ще можу якось це уявити. Ми там, знаєте, з дружиною сиділи, накидували, як там можна, як це там виділитися там можна. Питання не в тому, а військові. Оце головне питання. Все інше, всі інші місяці абсолютно вже непридатні для його переобрання. Тобто, значить, жовтень там десь наступного року. Жовтень наступного року він не зможе бути переобраний. І я думаю, що вони це розуміють.
Більше того, от ця істерія, яка сталася чомусь у серпні чи на початку вересня, про те, що почали покладати всі відповідальність за корупцію в Україні на Зеленського, чи асоціювати її з Зеленським, вона, ну, виглядала теж трохи дикою, тому що вона насправді була зрозумілою і закономірною. Якщо цей орган, неконституційний, повторюсь, перебирає на себе функції, всі функції абсолютно держави, то що ж ви хотіли? Звичайно, що тоді всі палки будуть летіти в цей єдиний неконституційний орган. Тим часом Коломойський залишається у нас в СІЗО. Суд відмовив в задоволенні скарги і залишив його під вартою. Ну і 3,8. Ну, понятно, хто ж хоче, щоб ті в Америці видали. Ну, от якщо Коломойський доїде до Америки, тоді я буду розуміти, що це 100% операція з покарання Ігоря Валерійовича Коломойського. Але поки що я це сприймаю виключно як спасіння рядового Райана. Рядового Біні. Давайте так скажемо. Окей. А за вашою інформацією, чи є якийсь пул кандидатів, наприклад, умовно, на роль нового прем'єр-міністра, який має стати достатньо незалежною фігурою? Ну, ви зрозуміли питання, пане Вікторе. Кілька кандидатів є. Звичайно, що це кандидати, які асоціюються із добрими зв'язками із Сполученими Штатами Америки. Ну, це, ну, наприклад. Це, ну, я назву три прізвища. Яресько. Так. Відповідно, Маркарова, наш посол. Пані Маркарова. Сполучених Штатів Америки. І пан Рашкован. Рашкован? Так. Цікаво. От, ну, тобто це три кандидати, які там принаймні зараз на слуху. Ну, жодне з цих прізвищ у мене, наприклад, точно ніякої дисінкразії не викликає. У порівнянні з тим, що зараз так не просто. Але знову ж таки, я ж кажу, що всі три кандидатури, є підозра, що вони не будуть сприйняті. Можливо, найближче до сприйняття, звичайно, Маркарова. Тоді зрозуміла ця, ну, якби перестановка подальша, що пан Кулєба їде послом Сполучених Штатів Америки. Ну, і відповідно, згадую, що він дипломат, да? А не прислужник Андрія Борисовича Єрмака. Було б неплохо, бо що мені дуже шкода дивитися на те, що... Ладно, ну не суть. Просто мені цікаво, а в Маркарові це для чого? Враховуючи, що у нас якби вибори ці... До речі, американці і наші західні... Як вони ставляться до виборів, пане Вікторе? Вони бо це ж офіс президента розповсюджує чутки, що це означає... Хоча ні, вони одною рукою кажуть, що тиснуть, а іншою, що не тиснуть. Так тиснуть чи не тиснуть? Ну, від тих джерел, з якими я спілкуюсь, вони кажуть, що Сполучені Штати Америки зараз не наполягають на проведенні виборів. Why? Ну, по-перше, ну, все питання, починаючи від процедур, закінчуючи питаннями альтернатив доступу кандидатів до медіа, вільних можливості проведення вільних і контрольованих, вірніше, не контрольованих, мабуть, тут треба правильно сказати, виборів, тому що якщо це будуть вибори там через Дію, чи листами, чи ще якимись іншими форматами. Ну, для українців все-таки важливо, щоб була легітимізація цих процесів. Якщо легітимізації не буде, ну, ми ж пам'ятаємо третій тур виборів, наприклад, 2004 року, 2005 вже вибори. От, через те, ну, деякі речі вже проходили, і я дуже сподіваюся, що попри те, що дуже багато людей, які там в оточенні пана Зеленського працювали в команді Віктора Федоровича Януковича, я думаю, що вони пам'ятають ті граблі, на які тодішній очільник української держави наступив, я думаю, що вони не будуть рекомендувати, щоб те саме зробив Зеленський. Ну, я взагалі вважаю, якби,
ну, мені здається, що Офіс Президента в будь-якому разі захоче провести вибори одночасно і президента, і парламенту, щоб це були такі собі, знаєте... І місцеві. І ще й місцеві? Звичайно. Щоб це був референдум, типу, довіри до Зеленського, да? Перетворити це на таку фігню. Да, але я ж кажу, що питання в тому, що чим далі іде, затягується війна, плюс відбуваються от такі процеси, як ми зараз спостерігаємо. Із постійними повідомленнями про корупцію, про корупційні якісь зв'язки, тим важче буде Володимиру Олександровичу переобратися. А чи люди це вірять? Тут мені просто цікаво. Ну, тобто, це ж ми в своїй бульбашці варимось, там знаємо. Ви зараз вийдете на вулицю, спитайте, хто такі шурма. Де ви поняття не маєте, хто такі шурма. Люди, особливо ті, які дивляться єдиний телемарафон, я не кажу, що вони тупі, але вони... 38% дивиться єдиний марафон. Це багато чи мало? Це достатньо. І вони вірять Зеленському, це очевидно. Ну, за останньою соціологією, десь 32-35%. Це рейтинг Зеленського особистий. Це не підтримка, там, от, яку так люблять в Офісі Президента розповсюджувати. Так, да, саме от рейтинг от, політичний. Тобто ми повертаємося десь в жовтень-листопад 2021 року, приблизно. Ні, але, хоча тоді вже ніж нижче. Але питання в тому, що цей рейтинг, я ж кажу, що питання в тому, що рейтинг буде зараз уже падати. Ну, логічно. Вже немає на чому його отримувати і зростати. Все більше у більшості людей виникає питання про альтернативу. Я двома роками за. І шукають ці альтернативи. Я думаю, що будь-яка людина, яка зараз може піднятися на оцій хвилі, вона може скласти конкуренцію Зеленську. Угу. І буде це Микола Тищенко. Шучу. Ну, я дуже сподіваюся, що після популістів мають все одно приходити якісь більш збалансовані політики. Але я постійно вірю в краще. Пане Вікторе, тут мені вже, звісно, хотілося брудно і ейджистськи пожартувати, але не буду я цього робити. Ну окей, давайте так, в якості підсумку, тому що справді, я ж кажу, просто, друзі, я ще раз нагадаю, Віктор Штимчак – це людина, яка пам'ятає всіх українських президентів і попрацювала в президентському пулі, тобто журналісти, які постійно їздять з президентами, бачать, наприклад, ще з Кучмою, друзі. Тому, відповідно, ця людина багато що бачила в українській політиці, на відміну від хомячків, які думають, що все почалося з Зеленським, а до нього мир не существував. І після нього буде існувати, дай Боже. Все-таки ваша особиста точка зору. Так що буде робити Зеленський? Ну, тобто, він ризикне на якісь серйозні кроки? Умовно кажучи, якщо він реально все от зараз поміняє, американці знову дадуть зброю, ура! Кордон 91-го року. Це можливо? Це так уже особиста ваша оцінка. Я дуже хочу в це вірити. Але... Я реально, я дуже хочу в це вірити, але в мене скептицизм щодо цього дуже великий. Тобто він, а затягування часу, це означає, що американці просто-напросто почнуть не давати нам зброю, не давати нам гроші, і що? І нічого, в нас буде дуже важка зима, в нас буде дуже важка весна. До речі, є така, політтехнологічна приказка, що восени вибори виграє влада, а навесні виграє опозиція. Так навіщо Зеленському вибори тоді? Тому, коли до нього приходять ті, хто радять, що треба навесні щось там спробувати провести, я думаю, що вони дуже ризикують. Чесно кажучи, мене зараз не вибори цікавить, мене, вибачте, війна цікавить. Мене цікавлять люди на фронті, ці сотні тисяч людей, які воюють, і в мене відчуття таке, що у нас вже купа людей забула про це. Що люди, що у нас що, війна на АТО перетворюється? Я просто оце, в мене в голові не вкладається. Ну, слухайте, ми з вами про це ще влітку говорили, що тенденція до цього пішла. Як це можливо? Я, ну, не знаю, такі випадки, як вчора, вони хоч трошки розбудять суспільство, ні? Ну, не знаю, знову там центр Харкова, Іскандер, дитина загинула. Чим вже насрать всім? Бог опрацює, нормальненько, все хорошо. Ви ж бачили людей, які виходять з Бога?
Я би, чесно кажучи, їх би навіть не в армію брав, бо я би всіх от скопом відправляв, відправляти копати траншеї. Більше для них я застосування не бачу. Бажано на самий передок. От тільки на передок, тільки копати, не в складі Збройних сил. Хай би копали тварі. Знаю, не можу нічого вам тут сказати, я в клуби не ходжу. Я ходжу, знаєте, тільки коли у мене власний концерт, ну якщо це можна сказати, там клуб, ну просто коли ти граєш. А так як у нас більшість концертів для військових, то таке, я б не сказав, що це там клуб. Таке, так. Да, хреново, хреново. Хочеться зацитувати Ігоря Валерійовича Коломойського, друзі. Ну, нельзя, потому что у нас все-таки, типа, цензурний в хорошому сенсі ефір, нельзя матюкаться. Но я вам, друзі, раджу, все-таки треба сказати, вот эта фраза підходить на 100% під те, що відбувається. Пам'ятаєте, про що я кажу? Там, дивіться, да, його, так сказати, в рот. Втягнули в какую-то ню. Я в даному випадку більше мені подобається фраза колишнього спікера Верховної Ради Івана Степановича Плющенка. Це яка з? Він казав, ситуація в країні є ляцькою. От це він точно казав дуже добре. Ех, Іван Степанович, добре, що ви не дожили до того, що зараз відбувається. От цікаво, ну, от та стара гвардія, вони допустили до такого чи ні, при всій своїй ляцькості, як ви кажете? Хоча вони до неї призвели, в тому числі, своєю політикою, по великому то рахунку. Можливо. Але ж на Тузлі, Орли Кравченка, всі діла. Ладно, жартую. Хріновий жарт, вибачте. Ну, бо вибачте, що тут, що залишається, окрім як жартувати, друзі? Ну, ви можете далі перебувати в ілюзіях і так далі, але от вам прийшла людина, яка розказує, як є. Можете вірити, можете не вірити, це ваша справа, у нас демократична країна. Не знаю, що ще додати. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, Євген Магда вже прийшов в коментарі, написав, і це самозванець, я жартую, він не написав. Дякую вам дуже за розмову. Дякую вам. До зустрічі, побачимось, почуємось.